Олег Ляшко, Радикальна партія. Наша команда і партія висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблої Катерини Гандзюк. Наша команда щиро дякує оперативним працівникам Національної поліції, Служби безпеки, процесуальним керівникам, які зробили все для того, щоб затримати 5 виконавців і організаторів цього злочину. Наша команда вимагає від правоохоронних органів розслідування цього злочину, встановлення замовників і притягнення їх до відповідальності. І ми категорично заперечуємо проти того, щоб на цій справі робити піар. Піар на загиблій людині, піар на крові. Усі ті, хто сьогодні розказує, як вони дбають про розслідування, я вам розкажу. От 3 години не працював парламент. Було засідання в голови парламенту, де обговорили питання ТСК. 3 години ми говорили про одне. Бути у цій слідчій комісії Мустафі Найєму чи не бути. Оце ключове питання було для обговорення. Хай українці знають, що відбувалося у голови парламенту. Тому що наш колега каже, якщо він є в цій комісії, то ця комісія законна. Якщо його там немає, то ця комісія незаконна. Але проблема полягає у тому, що комісії слідчі формуються за поданнями представників фракцій. І людину від фракції не подавали. І нам кажуть, ви підіть на компроміс, ви проголосуйте, тому що, бачите, він там має бути, бо він самий розумний, самий красивий, самий справдивий, самий справедливий і все інше. А коли я питаю, а як же бути із законом, із вимогами, коли представники фракції мають бути? Ну, треба піти на компроміс. У мене питання, що це за компроміс з дорогою порушення закону? Що це за компроміс, коли нам кажуть, ви порушуєте закон, тому що комусь треба догодити? Ми не будемо цього робити. І ми вважаємо, що це великий гріх. Піариться на смерті людини, яка померла в результаті злочину. І великий гріх робити на цьому політику. І великий гріх заважати зловити замовників цього кривавого злочину. І перед рідними Катерини Гандзюк, і перед усім суспільством. Тому що, як сказав генеральний прокурор, в результаті витоку інформації одна із ймовірних версій відпала. Можливо, замовник уникне відповідальності, тому що комусь захотілося попіаритися і робити на цьому політику. Так треба не піаритися, а треба відновити правоохоронні органи. Тому що, на жаль, не одна Катерина страждає, а мільйони українців страждають від свавілля, від бандитизму, від тероризму, від пограбунків. До бабусів, дідусей у хати залазять, останні гроші витягують, тому що дореформувались до того, що розігнали професіоналів, розігнали сищиків, розігнали усіх тих, хто міг би розкривати ці злочини. Тому що хотілося піаритися і селфі-палками ходити, показувати, які сучасні. Людям треба захист від держави, на яку вони тратять мільярди своїх грошей. Я відновлю повагу і довіру до правоохоронних органів. Ми зробимо їх сильними, щоб вони захищали українців від бандитизму, від політиків і від піару. Дякую. Будь ласка, від фракції «Народний фронт» керівник